У Святогірську і досі не оголошені результати виборів. Нагадаємо, що не визнані результати на 39-й дільниці, де лідирує кандидат на пост мера Віталій Мороз. Він звернувся до Донецького окружного суду з позовом до Святогірської міської виборчої комісії. Оскільки на час складання протоколу територіальна виборча комісія, Святогірська міська виборча комісія, не мала списку виборців уточненого, тобто не було відомості, чи є усі особи, які прийняли участь у голосуванні, включені до даного списку виборців. Тобто ця обставина стала підставою для визнання виборів недійсними по даній виборчій дільниці. Остання визнала вибори на 39-й дільниці недійсними через те, що зник список виборців. В який момент це сталося, невідомо, до виїзного засідання чи після. Втім, голова Слов'янської ТВК говорить про те, що були правопорушення під час підрахунку голосів. Дело в том, что очень много было нарушено процедур при ведении подсчета голосов, был украден список избирателей, были какие-то непонятные выездные заседания городской избирательной Святогорской комиссии, был вывоз бюллетеней за пределы комиссии на доопрацювання, как было сказано в акте этой же самой комиссии. Поэтому я считаю, что результаты, которые занесены в протокол, вызывают большие сомнения. Нагадаємо, що у Святогірську є два лідери виборчих перегонів на пост мера – діючий голова міста Олександр Дзюба та самовисуванець Віталій Мороз. Люди в мене вірять. По місту Святогорську, по общим спискам, я лідер. Я, як теж і житель міста Святогорська, як і всі жителі міста Святогорська, устали від того, за 20 років немає ніяких змін в місті. Нет инфраструктуры, нет изменений, как курорт, город с большой буквы. Мы наблюдаем такую картину, что там, где действующий мэр проигрывает, там отменяют выборы. Мы надеемся, что суд все же примет правильное решение. Розгляд справи у суді продовжився сьогодні. А вже від самого ранку у Святогірську біля міськради зібралися люди. Вони вимагали визнати вибори на 39-й дільниці такими, що відбулися. Адже під час виборчого процесу жодного порушення не було зафіксовано. Людей обурює те, що були втрачені списки виборців, а разом з тим і їх право голосу. На нашому участку на 39-му вибори пройшли законно. Все действия члены комиссии, председатель комиссии выполняли в соответствии с законом. При подсчете голосов у нас не было никаких расхождений, и все члены избирательной комиссии и наблюдатели согласились с этими протоколами. Я здесь нахожусь не как кандидат в мэры города, а как такой же гражданин города Святогорска. Я обращаюсь к всем. Придите и спросите, почему аннулировали половину Святогорска голосов. Чому це зробили і для чого? Святогірці впевнені, що це фальсифікація виборів. Треба відзначити, що боротьба за чесні результати виборів у Святогірську об'єднала людей різних політичних поглядів. У цьому випадку вони разом вийшли на вулицю під стіни міськради відстоювати свої права. Каждый из этих людей участвовал в выборах, но его голос как бы потерялся, как нам говорит члены ТВК. Списки выборцев пропали уже тут, в ТВК. То есть это все вопросы к ТВК, куда мы пришли. Удивительным образом дельницу 14-12-39 вообще не включились в итоге голосования на подставе того, что ночью или ночью, в общем, когда были документы на территории комиссии, пропали списки выборцев. Я пришла спросить, во-первых, где списки, во-вторых, по какому праву подсчет идет по одной дільниці. Крім того, люди, які зібралися на мітинг, виступають проти 20-річного правління Олександра Дзюби. Людей я ставил без работы. Без работы оставил людей. Водители ушли, грузчики ушли. Мусор отдал хрен знает куда. Большие дома построены. Скоро к реке подойти местные жители не смогут. Ну просто беспредел. Люди обіцяють боротися за справедливість у судах. Мітингувальники вже збирають підписи для колективного звернення до суду з вимогою захистити результати волевиявлення. У свою чергу Віталій Мороз направив звернення в міжнародні організації, а також у прокуратуру і МВС з проханням об'єктивно розібратися в ситуації та захистити вибір людей, зупинити фальсифікації. Справа вже набула міжнародного розгласу. За процесом стежать спостерігачі ОБСЄ.